Нова квартира ще не означає нове життя, адже окрім стін вам потрібна вода, світло та теплі батареї. Але може виявитися так, що купуючи у забудовника метри, усі ці блага вам ніхто не обіцяв. Вітаю, я Євген Плінський, і сьогодні в секретних матеріалах ми розказуємо про будівельні афери в Україні та про те, як влада та бізнес роблять з вас дурнів з холодними батареями. Поїхали! Ви роками збирали гроші, щоб вкласти їх в будівництво нової квартири, і повірили в те, що забудовник побудує саме те, що намалював. Але за кілька років все може змінитися, і ваша мрія про затишне житло може так і залишитися мрією. Живі історії людей, що залишилися без грошей і без житла в нашому сюжеті. 5 років вони економили на усьому, складали копійку до копійки, аби тільки придбати власну квартиру. Це була наша мрія до нового року переїхати сюди та встановити ялинку. Однак бажаному не судилося бути. Ось в такому стані наші вікна. Все тече, все мокре. Молоде подружжя, як і сотні інших вінничан, в одну мить стали заручниками власних інвестицій. Наші будівельники відмовляються далі робити ремонт, тому що немає газу, немає тепла. Вони кажуть про те, що просто-напросто шпаклівка у нас повідвалюється. Стіни візьмуть вологу і сирість. Причиною відсутності газопостачання та інших комунікацій стала відмова Державної архітектурно-будівельної інспекції Вінниччини приймати новобудову у експлуатацію. Центр Вінниці перекрили через Барський квартал. Люди з плакатами вимагали у департаменту архітектури надати дозвіл на експлуатацію будинку. Перекривали вулиці. До нас сюди взагалі не хотіли навіть пускати. Вже другий місяць власники квартир оббивають пороги відповідальної державної інстанції. Однак результату нуль. Постійно в них якісь є порушення. Цього разу до будівельної інспекції завітали і секретні матеріали. Добрий день. Скільки часу ці люди до вас змушені будуть ходити? Поки не будуть виконані всі вимоги до об'єкта, які передбачені чином законодавства. Чиновниця стверджує, у всьому винний забудовник. Мовляв, він не виконав їхні умови. Ті зауваження усуваються досить швидко, якби у замовника було таке бажання. Тричі ми подавали документи на здачу будинку, і тричі нам відмовляли по різним причинам. За словами Володимира Хоменка, це вже третій об'єкт, який він зводить на даній земельній ділянці. Раніше жодних проблем не виникало. Будував першу, другу, третю секцію. Ці будинки вже введені в експлуатацію на сьогоднішній день. Люди вже проживають, а ось документ ДАБІ, який підтверджує. Справжня ж причина – неоголошена війна з місцевою владою, переконаний бізнесмен. Варіантів декілька. Або треба занести определену суму определеним людям, або потрібно щось зробити для міста. Про усі схеми знає з власного досвіду. Адже вже у 2015 році, аби розпочати будівництво, Володимир пройшов не одне пекельне коло. Технічні умови – це перше, що потрібно для будівництва. Але документ отримати виявилося напрочуд складно. До різних інстанцій почали надходити листи з Вінницької міської ради з проханням відмовити ЖБК «Барський» у видачі дозволів на будівництво. Замісник міського голови повідомив про те, що кожен забудовник, хто користується мережами, має внести свій внесок в розвиток міста. Щоб уникнути тиску, забудовник був змушений погодитися на так званий компроміс. Сергій Володимирович Матусяк прикликав з секретаря міської ради Яблонського Павла Васильовича. Показали мені листочок, які роботи потрібно виконати. Підписавши відповідний договір з міською владою, чоловік за власний кошт породив кілька об'єктів вартістю у десятки мільйонів гривень. Дуже вдячні Володимиру Хоменку за його таку активну соціальну позицію. Після цього забудовник швидко отримав усі необхідні документи на спорудження будинків. Але приблизно рік тому мені запропонували зробити стадіон в місті Вінниці, від якого я відмовився.
Відмовився, бо з 19 мільйонів, виділених з місцевого бюджету на будівництво, частину треба було віддати готівкою. Це з міської ради вам запропонували? Так, люди, керівники міської ради. А яка це сума мала бути? 3 мільйони гривень. Після відмови компанія тричі намагалася ввести будинок в експлуатацію. Перший раз казали, вам потрібно встановити на кришу заборчик там і зробити тротуарну плитку біля дому. Більше зауважень немає. 2-4 порушення. Їх усунули, другий раз вони взагалі не вийшли. Третій раз вони написали, що у нас відсутні технічні умови. Що це значить? Що немає газу, світла, води, каналізації. Тобто перший раз у нас технічні умови є, третій раз у нас вже немає технічних умов. Та як переконує адвокат, державні органи штучно створюють проблему. Адже у забудовника є усі відповідні документи на газ, світло і воду, та навіть проведені комунікації. Лічильник стоїть, але газу немає. Є лічильник газу, є лічильник на коридорі води, світла є. Однак у будівельній інспекції документів не помічають. Що у вас в руках зараз ви тримаєте? Що це за документ? Технічні умови. Ви цей документ вперше бачите? Я взагалі документи не розглядала. А може варто це зробити? Чому? Я не маю тому, права що проводити люди страждають. У розбірках між владою та бізнесом завжди страждають люди. Наприклад, скандальні інвестори афери «Еліта-центр» ще досі чекають свої квартири, а жителі відомих будинків Войцеховського в комплексі «Мегасіті» живуть там без світла та тепла. Чому ті, хто чесно платить за свої квартири та виконує усі зобов'язання, страждають більше всіх? Про це далі в нашому сюжеті. Хлопці, чай? Дякую. Гарячий. Винуші, чаю. Тому на сьогоднішній день ми живемо в своїй квартирі, але в холоді. І діватися нікуди, каже Ірина. Адже усі зароблені гроші вклали в ремонт свого першого гніздечка. Бачите, використовуємо підручні матеріали, гріємося чаєм. І ну все, я вже не говорю про те, що ми, скільки ми вже тут живемо, ми без гарячої води, без газу. Ну, тобто, дуже тяжко. Та у Дабі своя думка з цього приводу. Я не маю тому, права проводити перевірку. Я не маю права проводити перевірку. У вас діти є? У мене немає. Немає. А в цих людей є діти? Так, я пояснила, в чому проблема з їх об'єктом. І поки забудовник та державні інстанції на мечах, власники квартир не знають, як зимуватимуть. Залишається, напевно, що брати розкладушку, йти під міську раду і там спати, тому що ну насправді вже не залишилося ні краплі терпіння. Без омріяного затишку залишаються і жителі житлового комплексу «Прованс», що у Вінниці. Термін введення в експлуатацію будинку вже вкотре відтягується. Ми планували до кінця року завершити будівельні роботи, але змінилися норми здачі будинку в ДАБІ. Якщо раніше інспектор мав протягом 15 днів погодити або не погодити здачу в експлуатацію об'єкта, то тепер архітектурна інспекція має на це 3 місяці. У столиці нещодавно ледь не залишилися без світла тисячі киян. Скандальну забудову «Мегасіті» чиновники хотіли відключити від електрокомунікацій. Так візьміть нас заручники, так буде швидше. Як виявилося згодом, це сталося через відсутність офіційного документу про введення будинку в експлуатацію. А страждають знову звичайні люди. Єдина порада, яку можна дати в цьому випадку, це ретельно обирати забудовника, перевіряти у нього усі документи та не очікувати, що пропозиція купити квартиру за півціни принесе вам щастя. З вами були секретні матеріали. До зустрічі завтра о 19:20 на 1+1.